Сьогодні така дуже нестандартна програма. Я не один в студії, нас двоє. Зі мною мій партнер із проекту «Наші гроші» Юра Ніколов. Юра, привіт, хоча я тебе вже Всім бачу. Всім привіт, да, наконец-то я здесь. Да, це, я тобі скажу, що це величезне для мене щастя, що я тут не один. Якби ти знав, як це важко говорити, втупившися в якусь там стінку, а тут нарешті жива людина і можна якби нормально поспілкуватися. Все, тепер ти і корупція не один на один. Так, вже нас один плюс один. Сьогодні ми будемо говорити про одну дуже велику тему, але яка потріблена на маленькі шматочки. Ми будемо говорити про те, як триває війна Зеленського і Ахметова, але не з політичного точки зору, а з корупційної точки зору. Будемо рахувати, скільки ми втратили грошей, скільки втратимо грошей, тому що всяка війна – це, по-перше, гроші, а не якісь там ефемерні впливи, закони, ну і так далі, і так далі. Але для розгону я би хотів розповісти історію, таку просто невеличку, веселу, корупційну історію, а потім перейдемо до таких більших грошей. Отож, ця історія, це я тобі буду розповідати, бо нарешті ти, хтось може її слухати. Так? Якщо її прочитати заголовок, чи там перше речення, всі скажуть, ну, господи, якась фігня, чесно кажучи. Так? Значить, звучить воно так. Київський апеляційний суд скасував арешт із трьох будівель, які були арештовані в кримінальному провадженні. Будівлі виглядають так. Я спеціально навіть їх тут взяв в смартфоні. Ви, до речі, нас можете дивитися в Ютубі, нас і закликаю це робити, тому що там можна залишати різні коментарі. Отож, будівлі були зняті арешт, 11 метрів склад матеріалів, 40 метрів виробнича майстерня і 2 квадратних метри трансформаторна підстанція. Це ж скучно, навіть слухати. Так, це дуже... Але насправді там є такий специфічний бекграунд. Перше, про величина, як це крадіжки грошей, тому що під цими оцими ефемерними будівлями малесенькими є пів гектара землі біля метро Деміївська у Києві, а це означає, що там скоро виросте, якщо все складеться для корупціонерів добре, великий житловий комплекс, можна заробити там кілька мільйонів доларів. І вже перші кроки нібито зроблені, тому що сесія міської ради Київської вже чекає дати дозвіл на таке будівництво. Але, звичайно, що якби це була просто і там історія про будівництво, нікого би це не дуже цікавило, тому що, господи, в нас, знаєте, таких будівель будується у Києві, принаймні, одна штука в тиждень, і вже всі звикли до загадженого Києва такими архітектурними потворами. Але тут вона, ця історія дивна і унікальна тим, що що право на власність на ці будинки колись з'явилося тоді, коли цих будинків не було. Тобто, логіка була така, що в 2015 році з'явились документи, що якась фірма володіє оцими малесенькими будиночками. Це там трансформаторна будка, склад, оця майстерня, нотаріус, там є в мене прізвище, він, до речі, вже, я колись навіть досліджував, чим цей нотаріус займається, то він скоро стане адвокатом, він вже подався на цей. Потужна людина. Так, він вже подався на те, щоб стати, я думаю, може вже і став, бо це вже час минув з того часу, коли я дивився. От. І він зареєстрував це право власності, а в 17-му році там була перевірка, там ходили якісь чиновники від райадміністрації і нічого не побачили, в 18-му ходили, нічого не побачили, а в 19-му році, в січні, на початку 19-го року, побачили там металеву битовку. Оце все, що було. От. І потім раптом виявилося, що з 15-го року ці будиночки стояли, і тепер фірма, яка називається «Менополіс», вирішила, що непогано було би дати оренду під цими будиночками, пів гектара, і Київська міська рада чомусь вирішила це, напевне, дати. В чому ще тут два нюанси є? В тому, що чому суд зняв? Він, до речі, періодично заарештовує і періодично знімає ці арешти. Ну, бо поліція веде, ну, знаєте, кримінальне провадження серйозне. Тут злочин, знаєте, як тут зареєстрували хтось. Але злочин не по нотаріусу, який дивовижним чином це зареєстрував, а злочин по самочинному будівництву, ну, за що можна, звичайно, покарати набагато менше. І суд каже, слухайте, ви з 16-го року ведете
якусь там кримінальне провадження і нічого не зробили. Вже всі терміни виходять, давайте вже або когось в в'язницю садіть, або давайте звинувачення, або вже закривайте цю штуку. І поліція якось не дуже била хвостом, а сказала, що ж, то суд в нас, він закон, що ми підкоряємося закону, і цю штуку зняли, тобто арешт, і це означає, що найімовірніше, скоро наша корупційна Київська Рада, вона точно корупційна, і незважаючи на те, хто там сидить, чи слуги народу, чи ударчі, і так далі, вони всі правильно голосують, коли йдеться про достойних людей. А достойна людина тут є, тому що все це оточення, яке захоплювало цю землю, я не буду розповідати зайвий раз, як ці називаються фірми, хто кому перепродував і так далі, бо це, як знаєте, як в Біблії, Авраам Ісака подарував, Каїн вбив Авеля і так далі. Це такою людиною, яка зараз вже мало хто її про неї знає, на прізвище Супруненко. Ти, Юре, точно знаєш цього Супруненко? Я прямо як вернувся на 10 років назад, ще здравствуйте, Оксана. 10 років тому це була дуже потужна людина. Є таких двоє братів Супруненків, один з них був зятем Черновецького. І в той час, він здається, був недовго зятем Черновецького. Ні, він хорошо так побив. Це коли вже Черновецький рішив вже свалити відсюди, від цих всіх неприємностей. Тоді Олександр Супруненко рішив, от не буду я лучше зятем Черновецького. Він не перестав бути зятем Черновецького, і як-то у нього життя при кличку наладилось. У нього так налагодилось, насправді. Просто при тому часі, коли він був зятем Черновецького, в нього якось дивовижним чином набралося дуже багато різного майна нерухомого. Я, до речі, знаю одну редакцію, дуже достойну, яка знімала офіс в будинку, який належав цьому Супруненкові, і потім вона щось таке написала, що йому не дуже сподобалось, і він її... Прийшлося виїжджати, скажімо так, офіс був недалеко від Укрзалізниці, прийшлося переїжджати по центровії. Ну, переїхали, а хоча вони не дуже хотіли переїжджати, да. Отак от у нас приблизно і триває... свобода слова. Да? І, напевне, більше нічого не буду говорити. Може, ще одну фразу скажу важливу про поліцію, бо це важливо. Але мусимо зробити паузу, тому що ми мусимо зробити кілька пауз протягом цієї програми. І от перша пауза, вона настала. Дочекайтеся за секунду, ще дві фрази, і потім перейдемо до Ахметова. Отож, ми продовжуємо програму, що вкрали цього тижня. Говорили про те, яким чином в Києві будуються на захопленій землі нові житлові комплекси. Але я наостанок ще хотілося сказати дві фрази про поліцію. В поліції є така їхня знаменита фішка. Вони відкривають кримінальне провадження, а потім вічно його розслідують. І для чого вони це роблять? Для того, що можна завжди підходити до достойних людей, проти яких відкрите кримінальне провадження, і нагадувати, що в них є два варіанти. Або вони ходять на допити, або вони не ходять на допити. І, звичайно, що не ходити на допити – це така послуга, так би мовити, комерційна, яка, яку треба оплачувати щомісяця, хай невеликими грішми. Абонементи. Абонемент це називається, в корупційних колах. І от в даному випадку, з 16-го року, триває оце розслідування так зване, ніхто нічого не робить, зрозуміло, тому що в судовому реєстрі нема там ніяких дозволів на допити, обшуки і так далі, і так далі. І в результаті, я колись питав в одного дуже такого серйозного міліціонера, ще не було поліції, кажу, слухай, я прочитав одного разу, що слідчий там Печерського району має щось 700 кримінальних проваджень на людину. Це ж неможливо. Як це робиться? Як живеться? Він каже, нормально, воно вже не буде збільшуватися. Я кажу, чого? Тому що він відкриває наступні провадження, а попередні він закриває за терміном давності. Просто приходить прокурор і ставить такі печатки. Але якщо дуже достойна людина і абонемент і так далі, то можна піти в суд, домовитися про продовження розслідування і сказати за сумом цьому клієнтові, так би мовити, що вони без радістю закрили це провадження. Однак, розумієте, суд, оце прокуратура, отакі козли, які заважають нам жити, тому треба ще поплатити, хоча б років півтора. Тому все, в принципі, отак воно функціонує. Отак воно функціонує на нижньому рівні, а тепер ми перейдемо до верхнього рівня, тому що там дуже багато цікавих цифр, фактів виявилося. Ми будемо говорити про війну Зеленського з олігархами, але сьогодні будемо говорити лише про Ахметова, бо як ми ще почнемо говорити, наприклад, про Коломойського, то ми до ранку будемо сидіти. Ні, якраз у нас про Коломойського буде дуже скучно, і взагалі множинне число в війні Зеленського з олігархами взагалі неуместно.
Ну, я что-то не вижу никакой войны ни с Коломойским, ни с Пинчуком, ни с Фирташем. Боже, я даже с Порошенко не вижу войны. Там прокурора ищут, который бы подписал что-то под Порошенко. Прокурора нету готового подписаться. Поэтому пока один у нас страждалец, это Ахметов. Вот тут, ну, да. Ну, наскільки він страждає і наскільки ми можемо, ну, не ми, ми як держава, да, забрати в нього неправильно набуті гроші, да, то ми зараз якби і подивимося. Дивися, ну, от ми маємо, напевно, чотири історії з Ахметовим. Перша, найгучніша, яка пов'язана з так званим законом про там 5600, він називається, який мав практично пригнобити Ахметова. Але це, знаєте, коли говорять про те, що антиахметівський закон і так далі, тут суть не в тому, що це щось несправедливе придумали. Це навпаки. Багато років структура Ахметова несправедливо качали гроші з державного бюджету різними способами, і цей закон мав би трохи виправити цю історію. Перша річ – це так звана рента на руду, тобто логіка полягає в тому, що коли хтось добуває руду чи будь-які інші копалини, а ці копалини, ну, воно ж спільне, тобто кожен з нас і та наше, ну, та, от, та, народне. Да, то за то треба платити, а оце роздавати якось по гривні кожному чи по 10 доларів, ну, неможливо, тому є спеціальний такий податок, який називається рента, який потрапляє в бюджет, а потім з бюджету, ну, нібито мав би до нас дійти. Ну, потратиться на щось полезне, хороше. Да, да, да. Частина вона тратиться на щось хороше, частина по-іншому, це, так би мовити, в інших програмах, але... Але в кожному випадку якось рента так виявляється, що не спрацювала. Тобто спершу йшлося про те, що якісь неймовірні мільярди будемо отримувати, а зараз виявляється, от аналітики порахували, що грошей дуже багато не буде. Да, космічні кораблі не будуть бороздити простори нашого океану. На самом деле речь идет уже о копейках. Да, дивися, а тут була така штука, що все це подавалося як дуже перемога. Чому? Тому що був спочатку Верховна Рада прийняла цей закон, потім були якісь там правки, поправки і так далі, які цю ахметівську історію, ну, трохи зменшили. Ну, тобто він би мав менше платити. І ці поправки нібито в другому читанні збили, і всі сказали, от... Ну, це класична історія, купи козу, продай козу, да? От, типу, вони спочатку от якби понаворачували вообще таких фантастичних плюшек для Ахметова, от в закон, який должен був, скажем так, сделать... Роздягнути Ахметов. Ну, не до трусов, конечно, ну, хотя бы мы там увидели, что у него под пиджаком хотя бы. Ну, планировалось еще с 19 года, реально планировалось, что мы там оттуда получим, ну, хотя бы 10-20 миллиардов гривен. Ну, хоть что-то, да, вот уж мы там увидели из этого невероятного потока кэшфло Ахметова. Я так напомню, у него годовая вообще прибыль по Метинвесту, да, там 90 миллиардов гривен, если не ошибаюсь. То есть это безумный доход. У человека 20% ВВП, я очень согласен с президентом Зеленским, что это как бы очень такая огромная цифра, и в этой цифре сидит то, что мы теряем. Он богатый, мы бедные. Ну, несправедливо, да. Несправедливые гроши, да, там сидят. То есть надо как бы баланс немножечко передвинуть. Тем более в ренте на руду этот баланс вообще очень очевиден, потому что в Украине сейчас самый низкий в мире процент этого налога. Ну, вот просто 3, вот те 3, там 3%, вот. Да еще и на себестоимость отнесенная, а не на цену руды рыночную. Это просто вообще безумные копейки. Отож, в результате, якщо ми думали там заробити якісь там мільярди, ну, там просто різні цифри називалися, тому я не буду говорити, скільки мільярдів, да. Чи 2, чи 20, да, чи 5, да. Дуже багато, да? В кожному випадку це було в мільярдах. То що ми очікуємо вже після того, коли прийнято, ціна на руду впала, а нагадаємо, що рента прив'язана до ціни на руду, скільки ми отримаємо на наступний рік? Бо зараз всі сидять, я бачу, аналітики різні цифри дають, але вони плюс-мінус подібні. Я використовуюсь оцінкою навіть самого нашого правительства. Наше правительство от, буквально вчора получило, там, позавчора получило подарок від Верховної Ради і прийнят бюджет. Так от в этом в государственном бюджете на следующий год написано, что от ренты они ожидают 240 миллионов гривен. Кажется, фантастическую сумму. Да, вот этот приварок, вот это то, что мы вот получим больше от того, что было бы при нынешней системе. Ну, бо сама рента там 4 миллиарда, ну, крім газу, але, вот да. Сейчас вот отрешитесь от того, вот миллиарды, миллионы, которые вы там слышите, 240 миллионов гривен при всем таком монументальном значении этой цифры, на самом деле это стоимость половины одного игрока Шахтера.
футбольного клуба Рината Ахметова. Это вот половина стоимости одного футболиста, который там сейчас бегает и вчера накидал там авоську голов львовянам в Киеве как раз. То есть это речь идет еще раз, весь вот сыр-бор, который мы слышали о том, что перемога переможная, о том, что мы там Ахметова влезли. Це була битва за одного гравця. Да, за половину, да, за одну ногу, там левую или правую, то уже вот такое вот. Поэтому это вот чудовищный фейк, который был создан только благодаря одной простой, примитивной, причем технологии. Эти прекрасные люди порядка 2 лет жевали сопли над усилением ренты. С 19-го года они об этом разговаривали. Ой, зараз ми повернемося до цього, бо я так тебе заслухався, що втратив лік часу, да? Зробив невеличку пазу, я тобі нагадаю, про що ми говоримо. Дочекайтесь нас, бо це попереду все ще цікаве. Ми повертаємося в студію, це програма, що вкрали цього тижня, говоримо зараз про війну Зеленського і Ахметова, і скільки втрачає на цьому держава, і закінчуємо про ренту. Тобто, чому держава нічого, виявляється, не зробила для того, щоб несправедливі гроші, які заробляють структури Ахметова, повернули в державний бюджет. І замість купи мільярдів, лише половину гравця Шахтаря отримала, тобто ціну його. Да. Так чому? Що сталося з цією фейковою боротьбою, як ти думаєш? Скажем так, я думаю, что если уже на самом деле, то я думаю, что параллельно кто-то в офисе президента и в руководстве «Слуги народу» постоянно кто-то становился богаче, кто-то там приличнее начинал одеваться, менял машину одну на другую, а Ринат Ахметов все больше и больше убеждался в том, что да ничего военного-то нету в этом законопроекте. Дошло до смешного. Во время подготовки законопроекта даже те бандитские нормы, антиолигархические реально, которые там были записаны, они превращались из минуса в плюс. Например, даже вот в эту рентную штуку внесли так называемую поправку «Цинандао минус». Ну вот, скажем так, то, что руда будет ехать из Украины в Китай, это же затраты олигарха, ему надо же смягчить как-то вот его жизнь. Не должно же это быть вот таким вот прям тягарем на його кишеню. Ну, тобто, ти говориш зараз про цю козу, яку ввели, да? І от вони ввели цю поправку, і от героїчне її вичеркування вже перед самим голосуванням, вот это нам і продали як переможну перемогу. Ви представляєте, ж ми вичеркнули Цинандао мінус. Ми вивели козу. Так хто ж її туди внес? Ви знайдіть того главу комітету фінансового, який називається по імені Даніл і по фамілії Гетманцев, і розстріляйте його. Ну вот ж конкретный слуга народа это все втащил и вытащил. Вот эта перемога, вот это вот туда-сюда вхождение, это, знаете, чем Кива в парламенте там занимался, фрикционным этим процессом, это никак не перемога. Тем более на фоне других штучек, плюшек, которые записаны в 56.00 прямо сейчас для олигарха. Там прекрасная штука с экологией. Извини, я вот прям, я просто, мне очень нравится слово экоцид. Да, да, мы можем, да, перейти до другой, да, тобто першу, так бы мовити, перший фронт не виграний, да? Да. Переходимо, ну, до другого. Фіксили, да? Переходимо от, до другого. Ахметов в худшем для нього розкладі, він потеряє половину одного футболіста Шахтера. Це в худшому розкладі по ренті. Так, перейдемо на інший фронт. По екоциду. Екоцид – це от отличная штука. Президент Владимир Зеленський прекрасно о ньому знає. Він сам із Кривого Рога, сам дышав вот этим дерьмом, которое там в воздухе от этих всех металлургов. Он прекрасно понимает, что экология как раз в промышленных территориях, ну, чумовая. Ну, вот это очень плохо. Как можно сделать олигарха, как заставить его свое производство сделать более безопасным? Ну, учитывая, что это украинский олигарх, я думаю, что только одним способом. Через карман. Ну, чтобы ему дорого было вот вообще отравлять атмосферу. Как через его карман? Ну, сделать для него налог невыносимым, ну, таким нетерпимым. Или ремонтируйся, модернизируйся, или умри. Первоначально... Або плати. Ну, или плати. Ну, вот плати до тех пор, пока ты не умрешь. И вот первоначальная версия вот этого налога там на экологию, он как-то там называется, вот в законопроекте 56.00, была очень хорошая норма. Поднять в десятки раз этот налог. Просто вот для того, чтобы олигарх одумался. Там, да, с переходным периодом, чтобы было время там схватиться за голову и чтобы все сделать. Пока законопроект плыл на вот этих таких слуга-народных таких терриконах к этому всему завершению, оказалось, что этот налог потерял в весе с увеличения в десятки раз до на 10%. Это очень смешно. Ну, слово 10 лишилось? Да. Какие проблемы? Да. Но в абсолютных цифрах это просто тупо на 5 копеек. Вот налог подняли на 5 копеек. Это, ну, это... І смішно, і больно. Добре.
Є ще один фронт, важливий, і про нього дуже багато говорять, дуже багато, як абсолютно переможний, але виявляється, що там не все так просто. Це про те, що на Укрзалізниця буде возити вантажі Ахметова тепер набагато дорожче. Нагадаю, хто не знає, в двох словах, чомусь одна країна в світі, Україна, придумала таку штуку, що коли Укрзалізниця возить, наприклад, дерево, то вона возить його за одним ціном, пшеницю за іншою ціною. Да, а, наприклад, якщо руду і вугілля, то по 50. То набагато дешевше. Чому так сталося, ніхто вже не пам'ятає. До речі, це сталося. Це не було так з Радянського Союзу, це сама Україна так зробила. Але зрозуміло, що дивним чином оцю руду і вугілля, да, є такі, найбільше від цього виграли кілька людей, але найбільше, звичайно, структура Рената Ахметова, тому що він постійно возить руду і вугілля. І от тепер сказали, що буде справедливість повернута, спочатку трошечки, вже цього року кілька мільярдів там гривень мали отримати, потім ще на 20% збільшать наступного року, і так будуть дотягувати, і в результаті Ахметов втратить, а відповідно Укрзалізниця здобуде, і Володимир Зеленський зможе зробити велику залізницю, чи як він тепер там називається, цей проєкт. Велике будівництво на залізниці, воно тепер називається. І от виявляється, що воно ще... Тобто я був абсолютно впевнений, що гроші вже перші зняли, бо це ще з серпня почалося, і вже потратили, і вже якісь учителі пропили цю премію, за яку там роздали з бюджету ахметівськими грішми. А виявляється, воно ще все не функціонує, да? Да, я просто в глибокій розтерянності, тому що, ну, знаєте, есть такие песняры вот великого будівництва, которые там в фейсбуках активны, в соцсетях всякие. У них там спрашиваешь. Вони, ребят... Я бы сказал, и песняры, и сябры. Бо сябры – це друзі, да, по-білорусски. Так вот, у них все время спрашиваешь, ребят, так, а сколько конкретно сейчас структуры Мединвест заплатили за вот эти увеличенные перевозки? Ну, хотя бы не за увеличенные, просто скажите, сколько вообще пошли проплаты? Ну, покажите вот платежечки, циферки какие-то. Нет, мы только слышим о планах, что до конца года будет 2 миллиарда, в следующем году 10 миллиардов. Окей, думаешь себе, ну не может же быть так, да, что когда переможная перемога, что тебе не покажут вот прямо вот скриншот платежки, чтобы сказать, а вот смотри, да, вот Юр, ты там скептичничал, так от тобі на твій скептицизм ми показуємо бумажку. Ні, це навіть не бумажку тепер модно робити. Тепер модно робити такі, як в Америці роблять такі великі метр на метр, да, таку платіжку здоровенну, пишуть якусь цифру, і стоїть там голова фонду держмина, я бачу, таке стоїть, або міністр якоїсь економіки. І пітару такою хлабись, такою, щоб усього красиво. Чому такою платіжкою ви не бачите таких фоток, і чому її нема, бо нема що показувати? Тому що у нас є окружний суд. Про нього ми через кілька секунд, бо в нас невмолима пауза знову до нас прийшла. Так от, чому не змогла Укрзалізниця поки що забрати неправедні гроші, так би мовити, від перевізників? Ми говоримо, продовжуємо далі, і кілька секунд тому прозвучало слово ОАСК, да, тобто Окружний адмінсуд Києва. Да. Вот эти судьи с окружного приняли прекрасное решение, оказывается, по иску завода Ахметова о том, что а вот неправильная вот эта вот бумажка Министерства инфраструктуры о повышении вот этих тарифов, вот ну нехорошая она, да, вот есть у нас к ней претензия. И в окружном суде после небольшого перебора с судьями нашелся судья, который говорит, о да, вот что-то корявая какая-то бумажечка, немедленно остановить ее исполнение до разбора по сути. И лежала бы эта вся история, наверное, долго, если бы президент Зеленский реально не начал активно вербализировать вот эти атаки, проводить вот такие вот пресс-конференции потужные, заговор анонсировать, вот это вот все. И в окружном суде быстренько решили передумать. Вот реально сняли, другой судье передали дело, и другой судья такой типа ой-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 
гроші Захметова. Да, і отут опять ми починаємо в фейсбуках у цих пісняров спрашувати, так де ж денюжки, покажи? І одна умна людина говорить, типу, ребят, а ви знаєте, що є, це ж перша інстанція була, а що ж апеляція? А що у нас в апеляції? Ага, а передал ли вообще ОСК дело в апелляцию на то, чтобы там апелляция потом подтвердила, опровергла вот это все? И тайна сия, покрытая мраком. Але станом на зараз так виглядає, що є високі шанси, що апеляція десь там почалася, все заморожене до цього часу, і гроші так і не прийшли, і чи вони прийдуть,
ну, ніхто не знає. Шанси – це така штука, да? Ми можемо о них тільки гадати. Нас можна підтвердити або опровергнути вот этой простой штукой. Покажи платежку, метр на метр, салют, що угодно. І ми скажемо, окей. Ну, просто але этого нет. Тут важливо сказати таку дуже цікаву річ. Ну, не цікаво, банально насправді річ, про те, що завжди, коли говорять, ми олігархи, приб'ємо їх, Раду нацбезпеки, спеціальний закон і так далі, розумні люди говорять, слухайте, з олігархами треба боротись просто виконанням закону. Всі є закони, у вас є антимонопольний комітет, у вас є судді, у вас є там слідчі органи і так далі. Тобто, якби нормальні судді були в окружному суді, який вже всі обіцяли розігнати ще рік тому, по-моєму, то ніхто би не заарештовував, ну, не зупиняв цю історію, тому що закон, ну, якби не дозволяє це робити, тому що це на голову не налазить зупинка такої речі. Але судді собі паралельно творять інший світ, і він абсолютно нормально функціонує. Так, точно так же нормально, кстати, як генпрокурор Венедіктова функціонує. Да? От жила-жила собі, і тут бах, оказывается, 200 уголовних дел есть проти Ахметова, в которые она лично хочет войти для того, чтобы вот наконец восторжествовала справедливость. Вот до этого она не торжествовала. И мне сразу вот, я вспоминаю начало программы с этой историей про абонементы. Угу. Вот и не торжествовала как-то справедливость. Ну, лежат себе уголовные дела, прокуроры там что-то машины себе меняют, а дела против олигарха не идут. И вот она такая вот грозная, вот, а встану-ка я и сейчас все там разберусь. А секундочку, хороший маркер будет, вот разберется ли она на самом деле, в деле, которое потенциально, это вот, как это, игла в яйце в утке смерти Кащея. Дело про Роттердам Плюс. Да, воно знову відродилося, воно зараз знов отримало такий новий спалах, причому з цього, ну, сама Венедиктова, да, посприяла цьому. Воно вже абсолютно вмирало, тому що, я розкажу, да, ну, розкажи, да, чого воно вмирало, тому що, ну, ми зараз не будемо навіть розповідати, як Роттердам функціонував і так далі, скільки там збитків. Але суть є в тому, що збитки є доведені. Ну, пройшли експертизи, які показали економічні збитки держави, і САП, тобто спеціалізована антикорупційна прокуратура, пішла в антикорупційний суд, і раптом виявилося, що на суді вона сказала, слухайте, ну, воно ніби збитки, ну, не збитки, ну, не будемо. Ми, а тепер знову почали казати, ой-ой, збитки, так? Що сталося? Чому вмираюча справа по Роттердаму Плюс отримала друге дихання? Діло було так. Прокурор, назначений лично Венедіктовою всю цю історію, він тупо закрив уголовне діло НАБУ. Він говорить, ну, я не можу понять, були тут збитки, не були, ну, не доведено, все, доказувати не будемо. Тобто, прокурор, вмісто того, дуже, щоб... Там дуже цікава штука. Там було написано не слово збитки, да, а слово перевищення ціни, да, маржа. Завищення ціни, різниця в цінах. Тобто, он такой, різниця в цінах, в этом слові слишком много ошибок по сравнению со словом збитки. Поэтому, ну, не будем мы доказывать, что это збитки. Я там себе уже всю пальцами весь лоб простучал прямо на заседании суда. Я вот просто был там лично свидетелем, очевидцем того, как он это говорил. Я от этих фейспалмов там просто себе дырку на лбу настучал. И вот, когда мы это все слушали, ну, я уже понимал, что есть решение стратегического офиса президента сливать эту всю историю в унитаз. И так бы оно все и шло. И оно шло к этому. Первая инстанция в АКСе закрыла, согласилась прокурор, что дело надо закрывать. Но это, оказывается, случилось в начале ноября, вот когда очередной раз президенту вожжа под хвост попала антиолигархическая, то есть антиахметовская, вот извините, сам введусь на вот этот фейк. Антиахметовская вожжа попала под хвост, и бах, у нас выходит секретарь РНБО с очередного заседания и говорит, а вот мы решили, что мы заслушаем детектива в НАБУ по делу «Роттердам Плюс». Бомба, перемога, это же, ну вот, наконец-то боги снизошли до туда, обычных работяг, послушать, что ж там на земле творится-то. И, как оказалось, мы подали запрос, потому что прошло же две недели. РНБО, так что? То есть, извините, РНБО. НАБУ, что у вас там? И получаем ответ. Никто нас не слушал, никто нас ни о чем не спрашивал. И вот это и есть вся антиахметовская история Офиса Президента. Словарные интервенции и никаких действий. То есть попугали, откатили. То ли сами испугались, то ли порешали. Але якщо от ми, якщо от зараз сісти, от ми б зараз вийшли з тобою там на каву, сіли і подивилися, скільки обіцяно було грошей повернути в бюджет, це не вкрасти в Ахметова, да? Це повернути в бюджет, тому що є
просто забагато він забирає, ну, якби несправедливих, да, тарифи, всілякі ренти і так далі, і так далі, то це, ну, буде, ну, реально якісь там мільярди доларів в рік. Так? Да. А зважаючи на те, що вони не прийшли назад, да, то, ну, вони фактично іщезли. Тобто це не є боротьба політична, да, це є боротьба реально за гроші, яку ми програємо в чергове. Да, скорее всего, мы просто наблюдаем становление еще одной олигархической группы, которая сейчас просто вот имеет мандат от офиса президента. Это пока мини, но, условно говоря, Ахметова просто отжимает на мини-поток в свою сторону. О, але зате наступній владі буде цікавіше, в неї стане більше олігархів, з якими треба буде боротися. Так що чекаємо, що буде робити наступна влада, а ви чекайте наступного тижня, ми вам все розкажемо, що було ще цікавішого, що було ще цікавого протягом наступних 7 днів. До зустрічі. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.